трех предложениях смысл вот этой фразы реформирования коммунальных предприятий, редакции Белорусской истории коммунальной на заре Червоной Ярны, редакции художньо-публіцистичного альманаху Саксагань. Скільки вони часу можуть існувати самі і на який відсоток вони датуються міською радою. Я так розумію, що і заробіток на дню, і оренду, і комунальні послуги, все як власне оплачує міська рада. Вони самі здатні існувати на якісь комерційні, рекламні і на інших речах. Шановні колеги, це дуже добре, що рупор нашої міської влади скоро припиниться існування комунальних закладів. І такі податки не будуть оплачувати, як каже Ігор Григорович, піар комунальні газети. Стосовно фінансування, вони фінансуються з міського бюджету і ви приймаєте рішення щодо виділення коштів на потреби, на фінансово-господарську діяльність. Це прозоро, всі рішення вам розповідають, що ви працюєте. Ви є самостійна діяльність, чи виключно з міського бюджету? Є комерційна діяльність у всіх комунальних? В комунальному підприємстві, до комунального підприємства можуть звернутися будь-які суб'єкти господарювання і замовлення. Вам задали питання, є у них комерційна діяльність, чи немає, і тільки міський бюджет. Так, це позарахунне підприємство, відповідно до статті. Щодо прийняття до комунальної власності саме цих об'єктів, які власне в цьому проєкті рішення на сьогодні. Ми проєкт рішення не поставили в порядок денний, а тепер, коли вже програли другу інстанцію в суді, почалося за ініціативи мера і таке інше. Тобто в ЗМІ все почалося. Дайте мені закінчити це питання. У мене був проєкт рішення. І я йому надавав щодо прийняття до комунальної власності. Дехто хотів виступити і сказали задати питання по 18-му питанню. Прошу депутата, я тим голодно займатися. За 18-м питанням визначитися. За 40 тисяч гривень.